В українському музичному бізнесі розгорівся скандал. Це через закон про авторські права та роялті, які отримують автори та за використання своїх музичних творів. Сьогодні представники креативної та музичної індустрії зустрілися з медіа, аби пояснити суть законопроєкту номер 5572. Документ вже підтримали депутати Верховної Ради у другому читанні. Детальніше дізнаємося у нашого кореспондента Олега Климчука. Олеже, вітаю, розкажи про все більш детально. Вітаю, Олександра. Отож, в Україні вже давно є проблема так званих авторських роялті. Це ті гроші, які отримують автори музичних творів та виконавці цих творів за те, що ці твори, наприклад, ми чуємо в ефірах радіо, телебачення, за те, що вони грають в ресторанах. За це їм повинні сплачуватися певні кошти. Однак на сьогодні той закон, який діє, в ньому є дуже багато способів для маніпуляції. І сьогодні на прес-конференції були присутні лідер гурту «Друга ріка» Валерій, а також лідер гурту «Антитіла» Тарас Тополят. Вони багато наводили прикладів, коли вони приходять на ефіри радіостанцій і запитують їх, а от чому вони давно не отримували ніяких грошей. А радіостанції здивовані, кажуть, ну, взагалі-то ми регулярно сплачуємо ці кошти. І от для того, щоб уникнути от цих тіньових схем, які дісталися нам в спадок ще часів Радянського Союзу, був розроблений законопроект 5572, який має максимально цифровізувати ось ці економічні відносини між музикантами, а також радіо, телебаченнями, ресторанами, тими, хто проводить різного роду фестивалі, і перевести його повністю в цифру, аби це все було максимально прозоро. Закон 5572 був підтриманий 15 грудня, тобто, по суті, за два тижні до Нового року, і не встигли підтримати цей законопроект депутату другого читання, як уже розгорівся доволі потужний такий скандал в музичній сфері. З іншого боку, проти цього закону виступає, до прикладу, така відома співачка, як Руслана Лежичко. І от сьогодні, власне, про що говорили? Про те, що якби закон працював так, як треба, то, наприклад, вдова покійного Кузьми, вона б і досі могла б отримувати певні кошти за те, що пісні Кузьми звучать в радіоефірах, але вона їх не отримує. Наразі в Верховній Раді зареєстрували ще один законопроект про те, аби скасувати законопроект 5572. І, власне, на протязі цього тижня Верховна Рада повинна буде його підтримати або не підтримати. Ну, автори законопроекту дуже сподіваються, що цього не станеться. Вони переконані, що той законопроект не підтримують. І вже невдовзі, буквально за два місяці, Україна може отримати справді прозорі, ну, на їхню думку, чесні закони, за якими буде вже функціонувати музичний бізнес вже на якісно нових засадах. Ось така інформація наразі. Олександр, тобі слово. Дякую за подробиці, колего. Я нагадаю, це був наш київський кореспондент Олег Климчук.